Напередодні ввечері пролунав потужний вибух у ресторані «Шеш-Беш» у тимчасово окупованому Донецьку. Саме в той час там святкував день народження екс-керівник Роскосмосу Дмитрій Рогозін. Унаслідок вечірньої бавовни, за повідомленням Росзмі, осколками йому прошило сідниці, голову та стегно. Поранений також так званий прем'єр-міністр самопроголошений ДНР Віталій Хоценко. Він був гостем святкування. Охоронцеві посадовця пощастило менше, він мертвий. Повідомляється, що загалом загинуло дві людини.